Ну що, дуже дякую за те, що прийшли. Готові трошки послухати про Григорія Савича. Та тут є, до речі, відразу питаюсь, є такі, хто його читали? Є такі сміливці? Намагався. Намагався. Раз, два. Читали, так? Вдало читали? Я? Та-та, ну ви ж підняли руки. Так, та, вдало? Щось відомо? Чи взагалі все? Ну, все такого не може бути. Може. Це може бути так. Не так і небагато написав насправді. Але ну, основні твори чи якісь, які цікавили? Які твори цікавили? Так, що саме зі Сковороди ви читали? Я до того питаюся. Можливо, такі. Ага. І ви теж, так? Так, то ми прийшли сюди. То нас є двоє, так? Двоє, які намагались і змогли. Окей, тоді я можу спойлерити дуже сміливо, бо нас небагато, хто реально володіє матеріалом. Окей, я взагалі не займаюсь і ніколи не займався Сковородою. Я не розумію, навіщо ви тоді прийшли. Я займаюсь кіно, але це моя така болюча, разюча тема. Григорій Савич – це, напевно, за все моє життя єдиний, не те, щоб український філософ або український письменник, який настільки сильно зі мною особисто зрезонував. І я був шалено здивований, власне, коли перечитав всі його твори, велику кількість біографічних книжок, назбирав цитат Григорія Савича, зрозумівши, що це один з найпрогресивніших письменників, з яким я взагалі ознайомлювався. Мене завжди цікавила релігія. Це короткий вступ, я вам хочу просто пояснити, чому, власне, про Сковороду точно стоїть говорити. Тому що є велика кількість проблем навколо нього, які, на жаль, ну, майже не обговорюються. І це часто стосується всієї класичної української культури, до якої або академічний підхід, або умовний хіпстерський. Мені здається, що Сковорода, він дійсно неймовірно актуальний. І знаєте, не так, як кажуть, його потрібно читати, він цікавий. Абсолютно от хлопець правильно сказав, що от він намагався читати Сковороду надзвичайно складно. Це велика проблема, про яку я вам сьогодні, власне, і буду розповідати, чому люди деякі розпочинають на свій страх і ризик, та Еродій, окей, там припустимо, або вбогий жайворонок, це ще дійсно можна переварити. Але якщо ви берете в руки його діалоги та трактати, тут потрібен, ну, мало кажучи, науковий, академічний чи якийсь інший підхід, тут потрібно знати багато. От що потрібно знати, власне, про Сковороду? Чому він цікавий? Про це я сьогодні вам хочу розповісти. І якщо все буде добре, і зірки встануть у правильний ряд, то десь приблизно 15 лекцій поспіль я буду розповідати вже виключно про його твори. Це все в кінці я вам розповів, яка в мене велика схема. Подивлюсь, чи зможу я її реалізувати. Дивіться, взагалі не хочу нічого вам розповідати біографічного. Це все можете прочитати, наприклад, в відомій біографії Ковалинського, його найближчого учня і друга. Є таке «Життя Григорія Сковороди», обов'язково прочитайте. В принципі, остання лекція буде розбором цієї біографії. Є українська Вікіпедія, це все зрозуміло. Єдине, що вам скажу, 18-те сторіччя. І от з того самого часу Григорій Сковорода є безумовно феноменом. І як завжди це буває, і найкращий приклад, знаєте, в цьому контексті – це слова в есе Гілберта Кіта Честертона стосовно Аліси «Україні див». Не читали ви ніколи есе Честертона? Він якраз би дуже сподобався Сковороді, тому що теж був таким впертим християнином, був таким серйозним католиком і казав, що вся моя творчість, звичайно, це переповідання заповітів Христа. Ну, його, звичайно, нагорною проповіддю. Сковорода цим точно погодився. І в есе про Алісу Честертон написав просто видатні слова. Він каже, що кінець Аліси «України див» і Льюіса Керрола взагалі наступив тоді, коли цей твір увійшов у шкільну програму. Тоді цю книжку поставили на полиці в бібліотеці, і більше ніхто не став її читати. От Сковорода, ви розумієте рівень, та 500 гривень. Ми всі кажемо, Сковорода – це основа української культури, і зрозуміло, що філософії, в якомусь сенсі, навіть і письменності. І, в принципі, Сковорода і Шевченка – це два основні стовпи української культури. І якщо з Шевченком все зрозуміло, то зі Сковородою є безліч питань. От які, власне, питання, про це сьогодні я і хотів вам розповісти. Ну, от перша проблема, вона полягає в тому, що ми не дуже його і читаємо. Ну, от ви розумієте, так?
Наприклад, коли кажуть, що я не читаю там умовного Котляревського, я не читаю Вишню, я не читаю Українку, відразу є великі претензії до цієї людини. Я особисто з боку українського кінематографа з цим стикаюсь постійно, коли люди пишуть такі, знаєте, великі пости про те, що потрібно підтримувати українську кінокультуру. І, власне, ті, хто так пише, майже ніколи не ходять на українські прем'єри. Це вже за досвідом точно доведено. Отак є зі Сковородою. Всі постять цитати Сковороди, причому частіше це не Сковорода. Та знаєте ці величезні історії про та кількість фейкових цитат Сковороди, який там, ну, так само і Шевченко було. От справа в тому, що Сковороду навіть і якось постити не хочеться, тому що майже все, що він писав, сьогодні дуже важко тлумачити. І коли ти підходиш до такого складного, реально, от в цьому сенсі академічного тексту, виникає велика кількість питань. Як його не просто прочитати і осилити? Як підійти, наприклад, не до Ороддія, там, Жайворонка, або, звичайно, його поезії, найвідомішої, найчитуванішої, а підійти реально до його серйозних трактатів, на кшталт там Асхані або Кільця, і прочитати від початку і до кінця, і сказати «Так, здається, я розібрався». Найбільша книга, яка є взагалі сьогодні по Сковороді в Україні, це така величезна на 800 сторінок, навіть, здається, більше на 1000 чимось, така зелена обкладинка, це академічний тлумачник Григорія Сковороди, де більше нотатки і фаніш, власне, того, що Сковорода написав. Звичайно, там Поповичі і всі інші розбирають кожне слово. Приблизно 2/3 коментарів – це просто посилання на Біблію. І от про це окремо потрібно розказати. В цьому, насправді, і основне питання. Що саме потрібно знати для того, щоб ознайомитись зі Сковородою, ну і принаймні намагатись його зрозуміти. І от тут починається велика проблема. Тому що ви розумієте, коли кажуть, що там Шевченко актуальний, то мають на увазі, що його поезія, власне, його вірші ідеально підходять сьогоднішньому часу. Але коли кажуть, що Сковорода актуальний, це абсолютно мені не зрозуміло. Його важко читати. В чому, власне, полягає його актуальність, якщо це людина, яка, в принципі, навіть вигадала власну мову. У Сковороди було своє есперанто, там була і українська мова, і російська, і церковнослав'янська, чого тільки в нього не було. Нарешті, щоб, ну, зовсім вже, так сказати, звести з глузду свого читача, Сковорода почав видумувати власні терміни, які він запозичував там інколи із латинської літератури. Це все неймовірно цікаво, звичайно, для якогось професора та академіка, який, власне, от підходить з таким, знаєте, академічним от підходом до Сковороди, але як читати нам, звичайним смертним, як з цим розбиратись? І є основні три стовпи, на чому базується весь Сковорода, і що я вам дуже раджу прочитати перед тим, як ви візьмете Сковороду в руку. Але я собі, ну, дуже важко можу уявити людину, яка знайде на це все час, правда, і просто так підійде до Сковороди так серйозно, як я кажу. А без цього змісту читати його немає. Хіба що вас цікавлять байки, хіба що вас цікавлять притчі, які можна розуміти універсально. Але під цим, так би сказати, під цією верхівкою айсберга скривається реальний Сковорода, якого можна тлумачити тільки виходячи з тих трьох слонів, з тих трьох китів, про яких я вам зараз розповідатиму. Так що, ну, тобто, от я, наприклад, люблю бігати в парку. І це те ж саме, що читати там Котляревського, Стефаника, Українку. Це може кожен. А тут мова йде вже про професійного спринтера, який має бути реально готовий до того, щоб розбиратись зі Сковородою. До того ж, до речі, є велике питання, в якому перекладі читати Сковороду. Якщо в оригіналі, це майже вже сьогодні неможливо, тому що більшу частину тексту, як мінімум половину, ви просто не зрозумієте. А якщо ви читаєте в перекладі, велике питання, який це переклад? Знову ж таки, академічний чи художній? Тому що це те ж саме, що цитати, там, читати переклади Іліади, Гомера. Від перекладу залежить дуже багато. І інколи, от конкретний приклад, там, Посейдон каже щось про Зевса, і лише читаючи в різних перекладах, ви розумієте, що він насправді сказав. А коли йде мова про Сковороду, де кожне слово на вагу золота, саме таким він був філософом, він дуже влучно підбирав слова, він був, безумовно, українським златоустом, оце розуміння контексту є найважливіше. Тому виходимо з того, що кожен з нас не тільки перечитав старий і новий заповіт, а він його досконально знає. І коли Сковорода, знаєте, так вальяжно цитує якогось Ісаю або ще когось з Біблії, він це робить так, неначе ви всі знаєте Біблію на пам'ять. І в цьому найбільша проблема зі Сковородою. Сьогодні, дай Боже, якщо хтось з нас прочитав Євангелія, правда? Ну, давайте, хто з нас прочитав Євангелія? Є такі сміливці тут? Є. О, ви молодці, ви не вистав, не втрачали час. А новий заповіт повністю? Так, на одного менше. А зі старим заповітом? Двоє зали. Ви молодці, так, ви звірі, так. От це є базис,
Так, це є базис, як мінімум, для того, щоб дійти до елементарного розуміння того, про що говорить сковорода. І як сьогодні, наприклад, є методика, є мови, які використовуються для всіх і всі зрозумілі. Наприклад, ви читаєте пост в Фейсбуці, де там використовуються слова на кшталт той самий, там Фейсбук або мем, так само є інструментарій у сковороди. Для нього Біблія була можливістю спілкування з людиною, яка його читає. А це, безумовно, культурно освічена людина. І якщо вона не вивчила Біблію, сковороді нема про що з читачем розмовляти. Це був базис. І так, це найбільша проблема, яка виникає у читачів. Вони часто задають питання, навіщо мені знати Біблію, якщо я хочу знати сковороду? Проблема в тому, що те одне і те ж саме. Якщо ви не прочитали Біблію і не зрозуміли хоча б основні її постулати і сентенції, ви не зможете, на жаль, вивчити і зрозуміти те, про що говорив сковорода. Біблія для нього – це реально та єдина мова, яку використовував український Сократ. І без цього ніяк. Це, на жаль, основа основ. Дивіться, декілька цитат. З кільця. Скільки ж людей читає Біблію? Ну, як ми дізналися сьогодні, троє як мінімум. Але без користі. Цей дім Божий замкнений і запечатаний, пише Сковорода. Дух страху Божого та дух розуму вхід відчиняє. Без цього ключа всякий понарікає, зголодніє і обійде це місце. Найбільша проблема полягає в тому, що нам замало прочитати текст. Нам потрібно ще його зрозуміти. І ви знаєте, скільки людей по-різному трактує Біблію. Біблія складається з найрізноманітніших текстів. Це може бути летопис, це може бути притча, це може бути історична хроніка, це може бути поезія, це може бути що завгодно. І підходити з одним ключем трактування Біблії до Біблії неможливо. Так само і зі Сковородою. В нього дуже різнобарвна творчість, знову ж таки, яка полягає там з поезії, наприклад, з байок, там починаючи, господи, кого завгодно можна сказати, хай найби там і Крилова. Ви можете зрозуміти, що байка це розповідь, який є мораль. Але якщо ви читаєте філософський, там філософсько-релігійний, християнський трактат Сковороди, присвячений лише проблемі однієї сентенції, одного речення з Біблії, а в нього є такі на там сторінки А4, 50 сторінок, такі трактати, це зовсім інша справа. Ви маєте бути в контексті. І ось про це він і говорить. Що мало прочитати Біблію, тобто для Сковороди це була просто основа, як знати алфавіт, розумієте, як знати абетку, так ще й потрібно правильно її трактувати. І у Сковороди був свій підхід. Тобто в нього є мова, заснована на Біблії, і ще й зі своїм розумінням. Тобто, знаєте, популярним хіпстером він, безумовно, не був, йому було на все начхати, але це і зробило його таким значущим. Тому що, як я люблю казати, він був жорстко в реальності. Про це поговоримо ще окремо. З симфонії Засхання пише він. «Друже мій, привчай смак твій до їжі біблійної. Немає її ні корисніше, ні солодше, хоча її хороми не червоні кутами». Він був таким реальним маргіналом та нонконформістом навіть за мірками свого часу. Але, по-перше, прошу тобі взяти кращу думку про похмуру цю премудрість, що створила собі будинок семистолпний. Вже в часи Сковороди, 18 сторіччя, навколо Біблії був такий флюр: «О, Боже, навіщо це читати, коли є інтернет, що значно цікавіше». Так саме було вже і реально в часи Сковороди. І він питався пояснити, що Біблія є надскладним, там, умовно кажучи, метатекстом, за яким скривається щось неймовірно значуще. І заради цього значущого Сковорода взагалі і творив. Тому він і є таким складним філософом для розуміння. Тому що для того, щоб пробитися крізь цю академічність і вийти до того, що я називаю Монті Пайтоном 18-го сторіччя, потрібно мати ключ. Про цей ключ він каже майже в кожному своєму тексті. Це дзен-буддийський, чань-буддийський, суфійський, даоський, християнський підхід до реальності. Про те, що, умовно кажучи, якщо не медитуєш, якщо в тебе немає розумної молитви, мені нема про що з тобою говорити. Він про це навіть тут і пише. Послухайте. «Скільки вона Біблія, зовні непоказна і ганебна, стільки всередині важлива і чудова. Вона запозичує від тебе слова, підлу твою околичність», він дуже полюбляв цей термін, зовнішні околичності, тобто щось, знаєте, марнозначуще, майя, наприклад, як казали буддисти, що позначають, наприклад, ноги, руки, очі, вуха, голову, одяг, хліб, судини, будинок, ґрунти, худобу, землю, воду, повітря, вогонь. Але сама вона ніколи не бродить по колу, а вражає в найтоншу і найголовнішу точку цього кола, до якої і привести тебе єдино намірилася. Вона твоїми словами каже, а не твоє, на твоїй сопілці та свою пісеньку
співає. Взагалі, чому мене так штирить від сковороди, це те, що це реально буддист, який нашою українською термінологією, він дуже полюбляв, наприклад, приклади з яблунями, з вишеньками, з Дніпром, чудові історії про те, як він з монахами сидів на скамейці, перед ними там Дніпро протікав, була весна, і вони на повному серйозі обговорювали Гомера або щось з Геродота. І це було неймовірно актуально, це було реально по-українськи. Це була чудова українська культура. Тобто сковорода – це найкраще взагалі, що може бути в контексті сучасної, вічної української культури. Він про це і говорить. Що в Біблії є оцей прошарок, через який, звичайно, ми всі спіткаємося. Там, як я зі своїм рідним братом постійно сварюся, він атеїст, це падша людина, і він мені задає оці питання, неймовірно важливі. Наприклад, звідки дружина в Каїна і Авеля взяла? А, от звідки? Звідки? Значить, це має якесь значення. І ми забуваємо, що історія про Каїна і Валя – це притча. Це не має жодного значення. Тобто, розумієте, так, коли ви підходите до історичного летопису, це одна критика. Коли ви підходите до притчі, там, книга «Буття», наприклад, не «Левіт», а книга «Буття», це інший підхід. Так само і зі сковородою. Він каже, забирайте цей зовнішній прошарок і підходьте до реальності, до справжньої української культури. От краще за сковороду, на мою думку, ніхто взагалі за всю історію української культури не добивався до цього першого джерела життя. Він реально наш Будда, він реально наш Христос, він реально наш Мухаммед, він наш Омар Хайям, він наш Джалаладдін Румі, він наш Лао Цзи, він наш Джуан Цзи. Іншого такого не було. І саме він створив всю наступну, у тому числі в якомусь контексті українську літературу, і ніколи б не було найвідомішою у світі російської релігійної філософії, всіх цих Соловйових, який казав, що взагалі-то в мене нащадок сковорода. Це була повна брехня, але так само Аристотель собі казав, що ви знаєте, Платон, напевно, мій родич, щоб просто, ну, авторитет собі завищити. Не було Льва Ісаковича Шестого, Розанова, всього б цього не було без цього крутого хлоп'яки. І, власне, через це з'явилася культура виставляти Григорія Сковороду по-хіпстерському, знаєте, зображувати на футболках, або Тарас Григорій Шевченко, який робить ось так. Оці всі речі, вони можливі через їхню сучасну актуальність. Хоча, давайте будемо чесними, майже ніхто з нас його не читає. І не має собі жодного уявлення про те, чим насправді є Сковорода. І оце мене вставляє ще більше. Тому що, якби він був живий сьогодні, він би просто знищував майже все, що є навколо нас і що ми вважаємо є сковородичним. Йому багато з чого навіть реально патріотичного в нашій країні не подобалось. Сковорода був неймовірним революціонером. І це ви зараз побачите навіть по невеликій кількості текстів, які я вам представлю. Я підібрав дуже влучні ілюстрації. Лише один приклад з його трактування Біблії, яким він був справжнім мудрецем. От він каже, ми всі знаємо історію про Едемський сад, про гріхопадіння Адама і Єви, про змія. Що ж це насправді значить? Взагалі, що значить змій у Біблії? Це він писав на повному серйозі. Отже, дивіться, перед вами не Лао Цзи, там не якийсь Будда, який розповідає притчу, а наш ріднесенький український Сковорода. І він пише, що змій – це думки. А Едем – це буття людини, тобто царство небесне, Будда у серці, знаєте, золота жемчужина, як то кажуть даоси, або просто брахма, або кохання за суфіями. І він каже, що ці думки відволікають нас від реальності, від самих себе, і це і є змії. І коли в Біблії написано, що коліна Ізраїлеві були там через Господню волю і гнів цими зміями покусані, то мається на увазі, що ізраїльтяни своїми думками грішними відійшли від життя в Едемі. І що наше життя – це є Едем. І це він розповідає своєму товаришу-монаху, сидячи знову ж таки на скамійці перед Дніпром. Що може бути більш крутішим, я не знаю. І це його пояснення Біблії. І так він, особисто для мене, багато що розтолковує у священному письмі, і я вам дуже раджу, власне, перечитати Біблію і потім перечитати толкування Григорія Сковороди, які в певних контекстах є крутіше за толкування, там, наприклад, Айзека Азімова, знаєте, який написав «Путеводник по Вітхому та по Новому Завіту». Сковороду можна використовувати так само, але, звичайно, з точки зору містика. Тут нічого не забереш. І як от я вам приводив вже приклад, Лао Цзи або Джалаладдін Румі були містиками, які писали вірші, які створювали неймовірно цікаві навіть для сьогоднішнього читача трактати, таким був і Григорій Сковорода. Це просто квіточка, яка творила все, що тільки могла творити, і за що б він не брався, як універсальний геній епохи Відродження, як Орсон Уеллс, кінематографіст ХХ століття, все в нього виходило на
п'ятірочку. Він великий молодець. Але це не все. Це лише перша база. Це лише перший крок. Є друга сходинка. Щоб ще краще зрозуміти Сковороду, потрібно читати античну літературу. Без цього ніяк. Тобто, окей, старий і новий заповіт ви подолали, ви все зрозуміли, ви перечитали велику кількість літератури, тепер підходимо до найулюбленіших письменників Григорія Сковороди, які він сам радить перечитати. Ну, тут ваші найулюбленіші, безумовно. Плутарха ви точно знаєте, Філон Іудеянин, Діонісій Ареопагітський, Максим Сповідник. Це все стосується, звичайно, вже у великій кількості християнських письменників. Лукіан, Горацій. Щоб ви зрозуміли, якби він жив сьогодні і наводив список рекомендованої літератури, тут би була така шалена збірка з якихось азіатських, європейських письменників, якийсь там Фолкнер, наприклад. І цей список був просто дуже, дуже разюче некомфортабельний для 18 століття. Тобто зізнатися, що тобі подобаються такі письменники, це як мінімум посваритися з церквою. Чому? В нас є сьогодні в сучасній Україні теж велика кількість там замісів. Та? Вони, безумовно, всім нам відомі. Релігійні, політичні. Я зараз взагалі навіть не кажу про війну. Це може бути там російська мова в Україні, там, наприклад, питання того, яка церква правильна. У нас є велика кількість проблем. 18 століття був такий тригер, що люди не просто вбивали, ненавидили все життя один одного. Це питання, власне, того, чи можна щось читати, окрім Біблії. І от було дві точки зору. Перша – ні. В жодному чині. Знаєте, ну як там, ну, там відома історія з ісламу про те, що коли брали Візантію, коли брали Єрусалім, та навіщо взагалі там потрібна, наприклад, велика бібліотека в Єгипті та в Олександрії, її потрібно просто спалити, тому що є Коран. В Корані є все. Тому якщо книга дублює Коран, вона не потрібна. А якщо вона є якоюсь додатковою літературою, навіщо є Коран? Спалюємо Олександрійську бібліотеку. От Сковорода був з іншого, так би сказати, легіону. Він казав, що античні автори, які пишуть щось дійсно варте уваги, хоча й були язичниками, але перебували у дусі Христові. І це була фантастична революційна думка для своїх часів. Тобто тільки за це монахи, наприклад, Києво-Печерської лаври ненавиділи Сковороду. В нього взагалі був авторитет, щоб ви зрозуміли. Ну, ой, з ким вам порівняти? Якийсь там, не знаю, умовний, Боже, прости, там, не знаю, Хражановський, це навіть поряд не лежало з тим, як відносилось до Сковороди. Його ненавиділи до такого рівня, що просто казали, він не має ніде викладати. От лише одну історію вам розповідаю, як він в Харкові почає викладати, і є підручник «Правильне викладання студентам». Він його перечитав, викинув просто прямо на лекції, на парі і сказав, я вам напишу свій підручник. Написав його буквально за декілька тижнів, презентував і каже, в нас буде нова європейська модель викладання. Звичайно, що його відразу на килим до себе покликали, сказали, ну слухай, ми тут викладаємо по своїй моделі, що ти робиш? А він встав в позу, почав матюкатись, він дуже любив лаятись, постійно зі всіма сварився, і його просто вигнали. І це було все його життя. І він казав, ну добре, піду собі далі. Це був мандрівник, і таким чином світ його не піймав. Навіть ця сентенція «світ ловив мене і не піймав», ми всі її повторюємо, так? Але справжній сенс полягає ось в чому. Світ то, якраз з точки зору Сковороди, це те, що його цікавило найбільше. Зі світом в ньому ніколи проблем не було. А от з людським світом він сварився постійно. Це і були ті зовнішні околичності, які його не цікавили. Тобто його цікавив Христос, а не церква. Його цікавила культура, а не там умовно, давайте алюзії до сьогоднішнього часу, політика, гроші, піар, ви розумієте, про що я говорю, та? Не кожен український фільм створюється на засадах, я маю зробити щось чудове для своєї аудиторії. Це дійсно не так, і ми маємо про це говорити відверто. І Сковорода не боявся нікого і нічого. І велика кількість його трактатів, от лише приводжу вам один випадок, це чудові історії про те, як він зі своїми друзями заходить до себе додому, наприклад. Не пам'ятаю, з якого це точно трактату. А в нього на вході така кішка, коридор, знаєте, горниця. Вони заходять, а всюди язицькі картинки. І він описує, як всі зупиняються і так, Гріша, що це в тебе таке, як так можна? А він каже, а що такого? Давайте роздивимось їх уважно. І в своєму трактаті своєю рукою малює кожну з цих картинок, підписує її, і вони її розбирають, цю кожну картинку, з точки зору християнства. І в кінці кінців його друзі кажуть, так, великий сенс, християнський сенс скритий за цими картинками. І Сковорода, наче розмовляючи з нами, доводить, що і
латинська, уявляєте собі, література може щось означати для християнина, для філософа і мудреця. Оцей його космополітичний підхід і робить його справжнім українцем, як на мене. Це реально революційно для не тільки 18-го сторіччя, а навіть і для 2022 року. В нього Україна – це просто не якесь маленьке містечкове місце, це весь світ. І саме через це Сковорода є безумовно на 100% українцем. Він великий молодець. Так що читайте те, що він тут зображує. Але при цьому глава ж усім, пише він після того, як наводить цей список, Біблія. Сила, зміст і кінець навчальної їхньої вправи, тобто книг, перелічених вище авторів, було серце, тобто підстава блаженного життя. Взагалі, я особисто, можливо, не все перечитав, це 100%, не зустрічав в українській культурі такий підхід, який був у Сковороді. Він навіть Біблію використовував лише для того, щоб дійти до якогось практичного сенсу. Він казав, це лише книга. Уявляєте собі? Таке казати у 18-му сторіччі. Він казав, це лише книга. Так само, до речі, казали і даоси. Відома притча Джуанзи, які казали, що, наприклад, вся та метода, яку ти використовуєш, умовно, там, надіяння, медитація, це лише лодка. Ти коли переплив річку, навіщо тягнути цю лодку за собою? Ти її викидаєш. І так само казав і Сковорода, Біблія – це лише книга, яка дозволяє тобі пройти потрібний шлях до Ісуса, що він під цим словом розумів. Власне, хочу розповісти на наступній лекції про містицизм Ісуса Христа і про його зв'язок от з християнством, суфізмом і даосизмом. Він був неймовірно революційним для своїх часів. І третє, це вже так сказати, ну просто high level, вище цього нема нічого. Якщо хочете достоменно зрозуміти те, про що, власне, розповідає Сковорода, маєте ще перечитати якусь низку додаткових релігійних текстів. Причому це може бути у тому числі і художня література. От Дао Де Цзин і Джуанзи на наступній лекції буду вам просто наводити цитати з Григорія Сковороди і брати щось з даосів. Вони навіть інколи казали одне і те саме. Наприклад, Сковорода пише, що ви колись задумувались про те, що не було б ночі без дня? Ви колись задумувались про те, що якби ми не любили, то ми б не знали, що таке злість? І він писав так дуже часто. І бери там просто будь-який буддийський чи даосський текст, слово в слово там буде те й саме. При цьому він ніколи не читав ті тексти, які я вам наводжу. Він ніколи не чув про Упанішади. Але як правильно писав, наприклад, той самий Соловйов, коли з'являється містик рівня Сковороди, то він, звичайно, є людиною, символ фонтану і основним у філософії Григорія Сковороди, який до цього істочника, першого джерела, єдиного і універсального для всіх, космополітизм Григорія Сковороди, є дотичним. І безумовно, Сковорода був у фарватері, в авангарді всієї світової релігійної культури, і таким саме сьогодні і залишається. І той розквіт цікавості до Сковороди, який був у 20-му сторіччі, він виник у тому числі, можливо, ви пам'ятаєте, оцей просто езодоричний бум, який був у 90-х, пам'ятаєте, коли СРСР розвалилося, скільки було книжок на кшталт там всіляких, я не знаю. Почитаємо, що написали всілякі великі а релігійні святі, просто книжок було мільйон, коли наш, знаєте, совок закінчився, і тепер нарешті ми можемо просто це говорити, церква як розквела. І цікавість до Григорія Сковороди просто виросла неймовірно. Знову ж таки, його актуальність, в незалежності від того, в якому ми часі живемо, зовсім не змінюється. Тут є і Румі, і Кастанеда, і Честертон, і Льюіс, будь ласка, «Хроніки Нарнії». Це чудова книга, я на абсолютному серйозі вам говорю, для того, щоб розпочати читати Асхань або, наприклад, найвідоміші його діалектичні твори. Це дійсно так, тому що це така основа для маленьких стосовно того, як розуміти образ Христа у Біблії. І якби Сковорода жив сьогодні, я думаю, він написав чудову рецензію на «Хроніки Нарні». У чому полягає складність, власне, світобачення, мови та термінології Сковороди і чому водночас сутність серця філософа неймовірно проста. Оце, знаєте, як писав простий Боже Пелевін, та, вибачте, вже скажу, він казав, що є декілька станів свідомості, там, типу, найтупіший, це читаю Космополітен, там, і так далі, далі розвиток йде, читаю релігійну літературу, і, типу, передостанній, це коли медитую в лотосі, там, відчуваю все, і самий найвищий, це знову читаю Космополітен. Оце і є рівень найглибшого вивчення Сковороди, коли те, що можна зрозуміти тільки йдучи по верхам, тільки дивлячись на вершину айсберга, оце і є останній шлях до розуміння Сковороди. Це дійсно так. Я вам хочу зараз прочитати величезну, вибачайте, цитату зі Сковороди, але вона точно ілюструє оту просту складність або складну простоту Григорія Савича. Дивіться.
Багато хто сказав «Сковорода» – це цитата з «Життя» Григорія Савича, яку написав Ковлинський, його товариш. «Не розуміючи мене, чи не бажаючи розуміти», а він про це писав дуже часто, що його не розуміють. Уявіть собі, як ми розуміємо його сьогодні. «Обмовляють, нібито я відкидаю історію Старого і Нового Завіту, тому що визнаю і сповідаю в ній духовний розум, відчуваю богописаний закон і вбачаю те, що є прихованим за буквальним змістом». Боже, ви навіть якщо зараз купите книжку якогось Ошо, він буде казати тупо те саме. Якщо ви будете читати щось на кшталт «Як мати чистий розум і заробляти мільйони», оці всі езотеричні книжки, там буде тупо те саме, про що зараз я вам читаю. Це реальна основа містичного пізнання світу. Я поповнюю цим історію, а не розкрадаю. Бо як тіло без духу мертве, так і святе письмо без віри. Віра ж є невидиме сповіщення. Саме головне, що вам потрібно зрозуміти, навіть якщо ви вважаєте, що все це є дурня. А для нього не дурня. Кожне слово, яке він писав, мало для нього значення. Всі ці терміни для нього практичні. Ось в чому найбільша проблема. Нам дуже важко сьогодні уявити, що коли людина пише там про серце Христа, про ісіхазм, про те, що зранку моя прогулянка і медитацію, це для нас просто якийсь ритуал. Для нього це було так само важливо, як для нас сьогодні написати гарний пост у Фейсбуці. Це була основа його буття, репрезентація себе перед Богом в матеріальну фізичність, якого Сковорода вірив на 100%. Тобто реально, навіть коли він був сам, він не хотів колупатись в носі, про що писав в своїх листах, тому що знав, що це якось негарно для Бога, який за ним дивиться. І дивиться він не з облачка, звичайно, як ми сьогодні можемо собі насміхатися, якщо все це не віримо. Для нього сама реальність і він були частиною Богової душі і тіла. Коли я... треба церкву відкривати. Коли я хвалю воїна, його безстрашність, мужність, хоробрість, то цим не знищую ні вбрання його, ні зброї його. Вбрання, оздоблення, зброя воїна є історія. А розум та слава цієї історії є дух воїна, справа його. Коли я, дивлячись на прекрасний храм з величою похвалами симетрію, пропорцію, пишноту, то відносячи це до мистецтва архітектора, до краси цілого, чи відкидаю, чи виключаю цеглу, вапно, залізо, пісок, воду, мулярів, скульптурів та інше, ніби нічого того не бувало. Я дивуюся розуму храму, але тим не відкидаю його зовнішності. Це він пише для всіх нас, для тих, які думають, що церква – це лише ритуал. От ви маєте на Пасху посвятити, та, знаєте, корзинку. І це наче християнство. Це було модно навіть його часи. Взагалі, коли я читав своїй дружині, яка є такою львів'янкою, католичкою Сковорода, реально це було от просто от про наші родини. Як вони відмічають Пасху. Він писав дуже кльово про пост. Він писав, уявляєте собі, вони 40 днів нічого не п'ють і не їдять, а потім бухають. Він реально так писав. Який в цьому сенс? І ти сьогодні це читаєш у 2022 році, думаєш, блін, чого розпечатки цього не роблять і не вішають у церквах? Для нього це реально була велика проблема. Ось про що він говорить. Він говорить, що Біблія – це не набір історій на кшталт те, що я вам читав до цього. Що в цьому є великий і прекрасний зміст. І так само, як коли в кінотеатрі показують складний артхаус, хай це буде там Ларс фон Трір. І хтось виходить і каже, це ж тільки про вбивство. А ти йому кажеш, ні, вухо – це символ буржуазії в сучасній Європі. Тому цю цицьку він відрізав і десь кинув, щоб її з'їли собаки. Ви просто не зрозуміли контекст. Про це й говорить Сковорода, що для нього Біблія, вибачте, ж така цицька. Йдемо далі. Читаючи Святе Письмо в намірі навчитися в ньому богошанування, богобоязливості, любові ближнього, послуху начальству, покірності до влади, удосконалення серця в усіх відношеннях його. Коли я знайду, наприклад, історію, що Аарон, першосвященник золотого тільця іудейського, кинув у вогонь і розтопив, то я не зупиняюся тут на хімічній роботі, пам'ятаючи завжди, що Біблія не є наукою хімії, але книга священна, що повчає святості нравів людини, здатної слухати її вчення. Тобто він каже про все, давайте вже підходити до цього з розумом. Я навчаюся цієї історії, що серце людське не може бути без вправи. Буддисти б сказали окей. І що коли віддаляється від нього думка священна, поняття істини, дух розуму, то воно миттєво впадає в заняття підлі, непристойні його високому роду, і шанує, величає, обожнює ганебне, нікчемне, суетнє. Як і будь-який порядний буддист,
Григорій Сковорода казав, що все життя потрібно займатися духовною практикою. І всю свою творчість, абсолютно всю, він присвятив, про цю сентенцію буду розказувати на наступній лекції, ви знаєте точно цю цитату, що все там святе, найпотрібніше легке, а все непотрібне, грішне, важке. І це навіть не його слова. Це знову ж таки латинська література, це, якщо не помиляюсь, Сенека, що він запозичив, і всі приписують ці слова Сковороди, хоча він в одному трактаті пише: ні, це не я, ні, це латинські тексти. В тому-то і справа. Він каже, що бути з Богом легко, а насправді там жити у грісі дуже і дуже важко. І, власне, в цьому і простота. Розумієте, та про що? Оці буддисти, які кажуть, бути буддистом дуже легко. От в цьому вся штука. І саме цьому і вчить вся філософія Сковороди. Цей розум історії вчить мене набагато більше і сприяє моєму внутрішньому вдосконаленню, ніж якби я, дізнавшись, як золото переробляти миттєво з усього, зайнявся хотінням або вправою багатитись або хімічити. Ну, про те, що він був великий приколіст, ще поговоримо. І ось, я вірю і знаю, що все те, що існує у великому світі, існує і в малому. І що, можливо, в малому світі, то, можливо, і у великому. От чистої води якась Дхаммапада. Будь-який буддийський текст візьміть, так само буде сказано і там. Але для цього не намагаюся дізнатися, як і коли Мойсей розділив море жезлом у великому цьому світі, в історії. А повчаюся, якби мені в малому моєму світі, у серці, розділити, тобто він пояснює, що це метафора, коли Мойсей розділяв море, як мені розділити суміш схильностей природи непорочної та розбещеної інь і янь, найкраще та найгірше, і провести волю мою непотоплено шляхом житейського буття, щоб донести самому собі свободу думок, тобто веселість духу, чи так зване щастя у житті. Я не знаю, як ви, а я кайфую. Справа в тому, що саме тут він каже про єдину доцільність Біблії. Чому взагалі існує релігія? До того, щоб прийти до цього щастя. І завжди, майже в кожному трактаті він писав, що якщо ти нещаслива людина, ти не християнин. Через це Сковороду ненавиділи. Тому що християнство, ви знаєте, та? Давайте десь з вами погуляємо і подивимося, як зображують Христа. Це завжди білі страждання. А Сковорода любив сміятись. Він був зовсім інакшим. І тільки така людина могла стати базисом української культури. Тому що тільки з такого ґрунту виростає щось значуще. Він ненавидів страдати. Він казав, що страждання – це результат гиблої душі. І тільки коли ти можеш сміятися, навіть коли тобі погано, ти дійсно з Христом. Тому що як можна плакати, якщо ти з Христом? Коли ти з коханою, хіба ти плачеш? Ні, тобі дуже добре. І взагалі він дуже часто порівнював Христа з коханою жінкою. Все з ним було нормально. Що ж є просте, як не дух? Що складне? Що суміш? Склад, зіткання, якщо не плоть, історія, обряд, зовнішність, як і будь-який даос ненавидів конфуціанство. Цими словами високими спонукаємось до піднесення думок наших вище за видимий обряд служіння, вище за буквальний зміст, вище за історичне богошанування. Поширь розуміння цих слів по всьому колу Всесвіту, по всьому лицю буття твого, і побачиш невидимого силу Божу, Дух Господній, воскресіння. Я зараз схожу, напевно, на цього з Белфасту, на того священника. Що ж є воскресіння? Дивіться, що він каже. Якби сьогодні десь в церкві таке сказали, винесли б священника моментально. Що ж є воскресіння, якщо не простота, очищена від плінного складу, від множинності, від роздільностей. Його обожнюють у всьому світові. І реально, навіть буддисти читають Сковороду, тому що він один-один навіть використовує ту саму термінологію, що і на Сході. Він ідеально дотичний для дзен та чан-буддізму. Вони б його зрозуміли на раз. Але ці історичні християни, Боже, про кого ж він? Обрядові мудреці, в нас сьогодні, до речі, в Фейсбуці багато таких, буквальні богослови, люди, які не мають духу, зневажають те, чого не розуміють. Сковорода сьогодні – це просто, я не знаю, такий мазафака-репер та хіп-хопер, якого б гнали в шию звідки тільки можна. Так само, знову ж таки, пробачте мене, у Достоєвського, в
Господи, забив, в якому романі, не в «Бісах», в «Братих Карамазових» є притча про інквізитора, про те, як повертається Христос, але його відразу саджають за грати. До нього приходить великий інквізитор і каже: «Знаєш що, ми тут без тебе дуже добре справляємось, в нас вже всюди є християнство, ти нам не заважай». Так само сьогодні Сковорода, якби був він реанімований, якби все це реально ми чули з вами від усиль, він би дуже заважав тому, що пропагується як філософія Сковороди. Це справжній бунтівник. Він би, не знаю, він би гуляв на концертах Sex Pistols, він би дивився Монті Пайтон, йому подобались Бітлз, він би читав Керуака і разом з ним би їздив там у трейлери. Це реально так. Він абсолютно вмонтований в світову, сучасну, модернову, революційну культуру. Це нонконформіст і бунтівник. Це той, якби як Христос приходив в церкву, пам'ятаєте, та, що він робив там з фарисеями і так далі, тому що в церквах продавали, зробили базар. І що зробив Христос, який полюбляє всіх нас, який каже, що бути потрібно як людина? Він приходив і мазафака розношував просто всіх і виганяв церкви. І казав: це храм Божий, а не базар. Так само робив і Сковорода. Він ніколи не боявся казати нам про наші мінуси, тому що єдина людина, яка має на це право, це та, яка живе за заповідями. А він, здається, міг. І про це ми поговоримо на лекції про його листи. Як він просив винця, як йому дуже подобалась розкіш, про все це окремо теж поговоримо. Та, ще потрібно дуже мати почуття гумору. Розумієте, Сковорода, як будь-який нормальний християнин, дуже полюбляв приколюватись. І в нього є велика кількість навіть книг, де він, наприклад, розписує діалоги у стилі Платона. Та, ви знаєте, що Платон писав діалогами, що в нього був там якийсь умовний, припустимо, Федр, філософ, який зі всіма іншими розмовляв найчастіше з Сократом, і Сократ доводив якусь розумну думку, і це все сформовано в різні діалоги, на кшталт держави або там государства. Так само дуже часто було і зі Сковородою. І він міг взяти якийсь анекдот і навколо нього розвити реально філософське вчення. Він великий молодець, тому і кажу, що Монті Пайтон йому б 100% сподобався. Ну і чому його тексти є актуальними сьогодні? В принципі, я вже вам і пояснив цю думку, тому що всі ті речі, про які він розповідає, залишаються дуже і дуже важливими сьогодні. А для мене, власне, він є дуже рідким типом тої людини, яка не боїться доходити до правди матки. Дуже зручно залишатися на тих, як я говорив вже, і говорив Сковорода, зовнішніх околичностях. Ну, розумієте, да? От найкращий просто приклад, коли ти хочеш зняти український фільм. Але тобі заважають деякі припони на тому, щоб дійсно займатися мистецтвом, культурою. Це, власне, як я вам сказав, там слава, бажання грошей. Навіщо дійсно там вистраждувати з посмішкою на вустах реальну культуру, коли можна просто розвести якийсь бучу і хайп навколо себе і зробити велику кількість лайків і репостів. Це велика проблема, повірте. Я знаю, про що говорю, як нікому не потрібний представник української кіноспільноти. Ось про це і говорив Сковорода, що насправді це і зовнішні околічності, а є таке, що вставляє і штиряє по-справжньому. І це не кокс, це святе письмо, як казав Сковорода, і доводив це своїм життям. І за цю справжність, за цю істинність, за той, так, вибачайте, скажу, як є, за цю мужність і за ці яйця, Сковорода і залишився сьогодні настільки актуальним. Тому що, щоб ви в нього не прочитали, просто в нього текст дишить цією революційністю. Так само, якщо я вам зараз включу Sex Pistols, ви відразу відчуєте бунт, ви відразу зрозумієте, що ці хлопці не жартують. Вони і пику можуть набити, та? І точно десь чули про Енді Ворхола, наприклад. І вони можуть там, не знаю, з Velvet Underground разом щось зіграти. Таким і був Сковорода. Він був настільки одиноким, що він був потрібний усім. Він настільки глибоко розумів християнство, що його не шанували в церкві. Він був таким бутівником, що підходив будь-кому. У цьому його космополітизм, який є справжньою українськістю. Тому для того, щоб зрозуміти Сковороду, по-перше, потрібно відкрити бунт у собі. Потрібно підійти дуже критично до всього, що ви вважаєте істиною, константою. І коли там, знаєте, хтось говорить щось, що вам не подобається, і ви реагуєте на це тригерно, згадати того ж самого Сковороду. Це та людина, знаєте, в довгому пальто, як Террі Гілліам, який приходив на вечірки, єдиний американець у Лондоні, на якого всі дивилися і казали: «Боже, він американець, в нього немає там жодної клепки». Так саме був і Сковорода. Всюди, де він приходив, піднімався отакий бунт. І він був справжнім бунтівником філософської, релігійної, інтелектуальної думки своїх часів. А це не можна перевести. Через це він і мав, і продовжує мати вплив на сучасників, тому що читати його неймовірно цікаво.
що стосується систематизації і як би я до нього підходив. Наступна лекція, як я мрію, містицизм Сковороди, власне, християнські, буддийські, даосські, суфійські і різні інші ознаки. Сьогодні взагалі в мене просто лайт вступ. Бачите, я вам так розповідаю від себе, що думаю, а далі буде жорстко. Повірте мені, в мене 150 сторінок формату А4 з цитатами Григорія Сковороди. Десь я це розрахував на 15 лекцій. Тобто ви розумієте, яка буде кількість цитат. Інколи плюс ще додаткові, власне, буддійські, даоські. Чому б, напевно, там Омара Хаяма не почитати, якщо це так добре відноситься до Григорія Сковороди? Чи хтось з вас повернеться наступного тижня? Велике питання. Але навіть розпочинається з того, чим є Гріша, потрібно зрозуміти всю ту містику, яка існує навколо нього. І що може бути посмішкою для нас всіх, а для нього було реальним буттям. Як, наприклад, моя дружина мені каже, ранок без кави то не кава, вона справжня львів'янка. Так і Сковорода казав, ранок без молитовної прогулянки. В нього були такі молитовні прогулянки. Він 2 години десь бродив і найкраще на світанку, він казав. Знаєте чому? Тому що на світанку найближчі ти до Бога. Ти рядом, ну, поряд з Богом завжди, бо ти розчинений в Бозі, але коли сходить сонце, ти можеш бути пустим. Блін, реально, це якийсь бодхісатва, знаєте, який в печері сидить і медитує. Тому, от, знову ж таки, Сковорода абсолютно не вписується у світ, я нічого проти не маю, але умовного Стефаника, Укринки і так далі, це інший світ, це абсолютне доповнення цього всього. Ви зовсім по-інакшому будете читати, наприклад, Остапа Вишню. Після того, як зрозуміли Григорія Сковороду, ви будете розуміти, що це інший рівень взагалі розуміння і, ну, репрезентації української культури, яка може бути настільки широкою, настільки контекстуальною у всіх сенсах цього слова. Це дуже кльово. Це як от найкраще порівняння. Дійсно, ви все своє життя слухали тільки поп-музику. І потім, власне, до вас прийшов постпанк. І ви відкрили для себе, що можна не вміти співати, можна не вміти грати, але головне – запал. І оцей запал був у Сковороди. Вся ця історія з Києво-Могилянкою, вся ця історія з Києво-Печерською лаврою, вся ця історія про те, як гнали в шию Григорія Сковороди, свідчить про те, що він казав, вибачайте, для мене ця істина важливіше за зовнішні околичності. І він своїм життям це довів. Світ намагався його ловити. В нього просто, щоб ви зрозуміли, я про це сьогодні не казав, в нього був такий авторитет, що його хотіли взяти до себе всі, але при цьому його всі ненавиділи. Ніхто краще про нашу українську кіноспільноту сьогодні не казав. Там всі всіх ненавидять, це правда. От про це майже ніхто не говорить. Але коли ви приходите на якийсь український фільм, то ви маєте розуміти, що там вся тусовка одна одного знає, але всі всіх ненавидять. І всі всіх обговорюють. Отак було зі Сковородою, а він сидів так, знаєте, сидів так навколо так. Я вас всіх зневажаю, але ви знаєте, що я найкрутіший. От приблизно так він себе почував. Але звичайно, що я жартую. Далі, творчість Сковороди. Я хочу це приблизно десь 10 лекцій розібрати кожний трактат, кожний діалог, кожну поезію, кожен переклад і навіть кожен лист, який він писав, ну, до того ж, скажімо, там Ковалинського. Це неймовірно все цікаво, тому що прочитати, власне, самостійно, це дійсно складно. А коли ти розбираєш це разом, і коли ми аналізуємо ці цитати, і тим більше, коли є алюзії на інші, наприклад, буддистські тексти, це відразу відкривається інакше. Чому, наприклад, якийсь трактат в нього називається «Пізнання самого себе»? Що таке, там, я не знаю, асхань? Чому кільце взагалі? Це все потребує додаткового вивчення. І щоб не витрачати на це час, можемо про це поговорити на лекціях. І останнє, що я б робив, це читав його біографію. Ковалинський, справжній учень, яке було з будь-яким буддийським або індуїстським святим. Рамакрішна та Вівікананда. Класичний приклад. Є святий Рамакрішна, який там, не знаю, в 7 років, ні, в 6 років вперше пережив нірвану, впав десь в полі, побачив облака і зрозумів єдність з Брахмою, а потім приходить інтелектуал Вівікананда і пише про це книги, стає популярним на Заході. Через це буддізм у 20-му сторіччі приходить взагалі у тому числі до України. Так було зі Сковородою. В нього був учень Ковалинський, дуже багатий аристократ, який написав його біографію. І це виглядає так само. Якщо хочете зрозуміти Сковороду, перечитайте всього і потім перечитайте цю біографію. От про все це я б особисто хотів поговорити. Це якщо дуже коротко. Те, щоб я міг швидко вам розповісти, власне, просто зарядити вас оцією цікавістю до Сковороди, тому що він відрізняється від всього, що ви зустрічали у контексті української культури. І при цьому він, знаєте, як кавушка, він просто просякчений. Вся українська культура просякчена Сковородою, так чи інакше. Наш базис – це, безумовно, він. Не тільки Шевченко, який мені, я кажу вам чесно,
ну, значно менше цікава, ніж сковорода. Сковорода для мене це найцікавіше, що тільки може бути, і про нього дуже цікаво говорити. Це не означає, що все інше гівно, а він найкращий. Це означає, що просто рівень цікавості до нього може бути дуже і дуже високим через отакий його, ну, як мінімум, інтелектуальний, а для мене духовний рівень. Жодного питання до сковороди в мене особисто не виникає. І це не політика, це не мова. Бо знаєте, навіть велика кількість патріотів, скажу вам чесно, рівня Стефаника, дуже не любили сковороду. Тому що не тільки українською мовою він писав, і взагалі якось дивно він відносився до політичної ситуації і так далі. Це не має жодного значення у контексті його бачення світу. А це бачення завжди буде актуальним. Тому що він був, вибачайте, містиком, який знав істину про наше буття. Здається, це все, що я вам хотів сказати. Питання якісь маєте? Дякую, дуже дякую. Питання якісь маєте? Давайте, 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 питання, не соромимось. Скажіть. Це все неправда, я читав, це все було не так. Не маєте жодних питань взагалі? Так не буває. Головне, щоб перша людина задала питання. Сміливіше. Ну, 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 не маєте? Не маєте? Ой, та цілих 3. Я знаю, що виглядає типу 30, але це все понти. 3. За 2 роки я його перечитав, за 5 років я його перечитав, і в мене було ще десь 1.5 року в тому часі, коли читав різну літературу і розумів, що ні-ні-ні, я значно крутіший, розумніший за все це. Ну, звичайно, питання там в тому, що є Попович, є люди, які вивчають сковороду от академічно, і це проблема тлумачення. Тобто Попович зробив найбільше, безумовно. Кожна книгу сковороди, яку ви купуєте, так чи інакше, там є одне з 3 прізвищ, які розробляли щось і писали про сковородові. Там видавництво Старого Лева, там Сковорода від А до Я, може, бачили та ці видання, до великих академічних словників за сковородою. Але, власне, ніде, на жаль, я не зустрічав отакого просто логічного порівняння сковороди в сучасному контексті з тим ж Монті Пайтон, наприклад, та Революція, або з Чапліном. Реально, його можна порівнювати з Чапліном та Бастером Кітоном. Те, що вони робили в кінематографі, те саме сковорода один в один. І робив у інтелектуальній думці свого часу. Оце ще дуже цікаво, і такий би сучасний контекст я б хотів колись впровадити, ну, не знаю, просто принаймні розповісти у контексті лекції. Що ще? Кажіть, не соромтесь. Для вас найбільш незрозуміло в сковороді. Так, я можу. Інколи його цікавить якась така дрібна річ, настільки складна для розуміння, що в цьому розібратись складно. Є декілька трактатів, я зараз так навскидку вам їх не назову, коли він вже закопується в такі тонкощі, які можуть зрозуміти тільки людині з там, церківних кіл. Тобто, ну, це дуже складно. В нього, знаєте, там, чому ніхто не читає далі перших 3 слів там, війни і міру, тому що воно почитається з французькою. В нього буває там одна латина. Латина, ти це читаєш, потім ти витрачаєш час на словники, розумієш, ага, він це взяв у якогось умовного майстра Екхарта, якого ти, звичайно, читав. І він там в якомусь, ну там, велика, знаєте, якась... От якби ви сьогодні якийсь контекст вирвали там... посварилися, і є контекст цієї сварки, і ви про це читаєте там інтерв'ю на Забороні. І уявіть собі, що ви про цю сварку читаєте через 200 років. Ви взагалі не розумієте контексту. І є вже люди, які написали дисертації стосовно того, чому сварилися між собою, і воно вже не має жодного відношення до реальності. Оце найскладніше з ним. Але, якщо це відкидати, це, власне, зовнішні околічності, і доходити до тої суті, то це неймовірний кайф. Так, до речі, і з буддистськими текстами. Вони можуть здаватися надскладними, коли є велика кількість текстів. Але все це закінчується словами. Це все дурощі. Головне, медитуйте. Отак воно і у сковороді. І декілька трактатів в нього такі. От я б їх, напевно, не рекомендував читати, але я всіх їх об'єдную в окрему лекцію. Найскладніша, найнецікавіша лекція, де ми будемо розбирати, власне, оці найскладніші взагалі речі, які з ним були. А так... деякі трактати, пізнай самого себе. Ну, найвідоміше, що в нього є, звичайно, і поезії, і навіть листи, коли ти його чекаєш, це неймовірний кайф. Коли він пише про священників, знову ж таки, це найкласичніший приклад, які обжираються після посту, він каже, який в цьому сенс. А тобі дуже дякую за вино, він пише в листі, який ти мені вислав. Я смакував його на протязі 2 місяців. Ну, це все неймовірно читати, це правда. Що ще? Що, вже не маєте жодних запитань? Жодних? Є шанс, що ми його зрозуміємо в широкій масі. Дивись, ніхто ніколи
не буде масово читати сковороду. Це неможливо. Тому що ми взагалі нічого не читаємо в масах. Ну хто зараз масово читає? Ну давайте будемо чесні. Ви собі уявляєте, що хтось приходить ввечері додому такий, так, який трактат сковороди я сьогодні ввечері зачитаю? Я собі дуже важко це можу уявити. Так буде завжди. Ну, наприклад, людей, які читають Шевченка, буде в 1000 разів більше. Тому що читати Шевченка – це можна один вірш прочитати і сказати, я прочитав Шевченка. А зі сковородою так не працює. Це не працює абсолютно. Тобто цей контекст його, він надскладний. Це те ж саме, що читати, наприклад, Платона. Читати вже Платона поза контекстом якихось там сократовських проблем, які нам сьогодні невідомі, складно. Тому там отакий, умовно кажучи, діалог та і остільки коментарів. От в цьому і є проблема. Я б дуже хотів, щоб сьогодні вийшла книжка, в якій взагалі не буде слова з того, що написав Сковорода, а це буде от сучасне трактування. Тому що ну, от кожен би з вас прочитав, наприклад, життєпис Вівекананди про Рамакрішну. Це неймовірно цікаво. І в цьому абсолютно нічого важкого немає. А читати щось про Сковороду складно. Ти спотикаєшся від якісь терміни, оці всі проблеми. Навіть просто Вікіпедію відкрити. Знаєте, це як філософські погляди Григорія Сковороди. Григорій Сковорода вважав, що метафізичні проблеми буття, і ти так... І засинаєш на тому, коли насправді це все можна написати. От я вам зараз, наприклад, приводив Sex Pistols. Це не тому, що я думаю, як так вам цікаво розповісти. Це реально так. Абсолютно те ж саме, що робили ці хлопці, коли співали, що там, не знаю, нам не чхати на королеву, і хай вона вже помре, і Бог все рівно збереже Британію. Це абсолютно те саме, що Сковорода робив у своїх трактатах, коли писав, ви знаєте, в незалежності від того, який ритуал є в церкві, Христос все рівно буде у твоєму серці. От якби з таким підходом про Сковороду писали, це б не те, що було кльово, це теж велика проблема. Оце покажемо Сковороду хіпстерське. Це теж просто вбиває будь-яке бажання зі з ним ознайомлюватися. Тому що якби сьогодні Сковорода жив і побачив, як його там намалювали на стіні, він би плювався. Тому що він є панком, а не хіпстером. Розумієте, про що я говорю? Та? Йому не подобається усе, що подобається навколишнім. Він розуміє, що реально його прочитає дві людини, але саме до них він і звертається. От тому ніколи такого не буде, що його масово почнуть читати. Але вивчати феномен масово могли б. Так само, як ніхто з нас масово не дивиться Девіда Лінча. Це тільки понти, як я завжди кажу, коли ти з дівчиною йдеш до кафе, і так, до речі, я дивився Малхолланд Драйв. Він так, о боже, який ти розумний! І ти собі левел підняв. Та? Так само, типу, і зі Сковородою можна було б казати, що ви знаєте, я розумію, що він казав, що посмішка – це головне для християнина. І всі в церкві такі, ого, який він розумничок. Оце було б можливо. Але так, щоб його читали масово, ніколи в це не повірю. Те, що і казав Честертон, коли Аліса стала частиною шкільної програми, її перестали читати. Що зі Сковороди вивчають у школі? Ви пам'ятаєте, що вивчають? Всякому місту, так, хоч це чудове, чудове, до речі, чудовий вірш. І насправді він зовсім не про те, про що нам розповідають в школі. Можливо, ще 4 строчки, єдиний політичний вірш, де згадується Богдан Хмельницький. Його теж вчать в школі, тому що там є Богдан Хмельницький, там є ім'я Богдане. Але при цьому, ну і байки ще ми вивчаємо, правильно? Ми читаємо байки, які нам пояснюють, бачите, от чому, наприклад, ця пташка померла, тому що потрібно завжди поступати правильно. А там взагалі йдеться про те, що Каїн вбив Авеля. І ця кров ніколи не змиється з його рук. Тобто це те ж саме, що дивитися знову ж таки Ларса фон Трієра. Він був неймовірно цікавий для своїх часів. І взагалі, чому він зберігся? Власне, він писав речі, які були революційні для свого часу. Він ніколи навіть і не мріяв, що його будуть публікувати. Всі свої твори, майже всі, відправляв друзям. А друзі, коли це отримували? Звичайно, аристократи, білі чоловіки, та цисгендерні і так далі. Вони розуміли цінність цих творів, і потім вже з'являвся перший друк. Це чудо, що щось збереглося. З його перекладів латинської літератури збереглось десь 1/5 частина. Не весь Плутарх, якого він перекладав. Знаєте, як він перекладав? До речі, це неймовірно круто. Він ніколи достоменно нічого не перекладав. Він писав, як він казав, по дусі. Тобто він брав язицького автора, і писав, вичоркав, казав, тут потрібно написати Богове серце, тут, як би сказав Христос, і реально просто писав як християнський твір. І казав, я передаю дух Плутарха у цьому творі. І майже все з того, що він перекладав, не збереглося. Я собі не уявляю, хто може вночі у таксісти, так, почитаю щось з Плутарха у перекладі Сковороди. Ну, бо сьогодні не хочу читати Левіт.
сьогодні почитаю сковороду. Це може бути тільки цікавість, от реально сьогодні, от такий контекст академічно. Це дуже не по-хіпстерськи, як то казати. Але це ось в чому проблема. Це неймовірно цікаво насправді. Те, про що я вам розповідаю, неймовірно цікаво. Я коли читав, то я забігав до дружини на кухню і просто казав: «А, зараз тебе, диви, це ж точно про нас, а, ви всі бухаєте після посту, хахай». Вони казали: «Ніфіга собі, та реально дуже актуально». Але хто буде постити оцей маленький уривочок про те, що ми всі бухаємо після посту і робимо вигляд, що це велике християнство, це ж потрібно прочитати, знайти. І це якось не дуже, типу, по-українськи. Ось і він так і робив. Він в першу чергу писав, що ми всі скоти, а робимо вигляд, що ми дуже круті. За це він мені шалено подобається. Він ніколи не казав, я найкращий. Він, як власне, і вчив Христос, сказав: «Давай, сідай там позаду». І він казав, що: «О, я міг бути справжнім філософом, а я ніщо». Він так і писав у своїх листах. І тому він був найкращим. Хто до кого нонконформіста, до того сьогодні зверне свою увагу. Розумієте? От уявіть собі просто байопік про Григорія Сковороду сьогодні. Як би виглядав цей фільм? Чи було б там те, про що зараз я вам розповідаю? Ні, на жаль, це неможливо. І оце велика проблема. От ці контексти сучасності, розуміння Сковороди як філософа, який не є академічним, таким сухим і так далі. Це ж проблема Шевченка. Бачили декілька останніх фільмів про Тараса Григоровича Шевченка, які начебто революційно зображують? Хтось бачив останні фільми про Шевченка? Тому такі збори низькі, тому ніхто до нас і не ходить в кінотеатри. Та, іначе він революційно представлений, ви знаєте, він інколи навіть загорає на пляжі. Це революційне зображення пана Тараса. Ні, не в цьому революційність, а в тому, що правильно було щось таке, щоб ти сидів отакими з великими очима. Як, наприклад, Вільям Торнер у Майка Лі, де, не знаю, де Вільям Торнер може какати. От такі б речі були дуже проривними. Таку б книжку реально читали, таку книжку можна було проспіарити, але щоб її написати, по-перше, потрібно піти проти всієї офіційної сучасної хайповості, яка є у світі української культури, а по-друге, потрібно витратити велику кількість часу і ніяких грошей не заробити. А іншого такого сковороди для сковороди сьогодні я, на жаль, не знаю. Що ще? У мене питання щодо цього. Як він взагалі став хайповим? Прийшов через цю Сковорода, як став хайповим? Так, він зараз себе є одним з топ-ком, як поруч з Шевченком. При тому, тобі, як він став масовим, будучи максимально масовим, хто це приніс його? Розумієш, я кажу абсолютно відверто, без пафосу. Це просто, це не вогник, це не зіронька, це справжнє полум'я. Він настільки очевидно крутий, що ти від нього не, ну, ти не можеш просто так сказати: «Окей, мені цікавий там Котляревський, мені цікавий той самий Стефаник, ну добре, Остап Вишня полюбляв комунізм, але я його прочитаю, і тут Сковорода, це просто Годзіла на фоні всіх інших». Ти не можеш від нього відвернутися, тому що будь-який його текст, якщо ти реально цікавишся, якщо ти є професіоналом, просто взриває мозок своєю крутизною. І до того ж, я вам не сказав, вибачте, саме головне, в нього фантастичний літературний слог. Він реально Златоуст української літератури. Те, як він писав, це неймовірно. Це просто оргазм за оргазмом, коли ти його чекаєш у будь-якому перекладі. І це все не можна ігнорувати. На цьому побудований його хайп. Я ж кажу, він писав дуже по-різному. Різними мовами різні трактати. Інколи вигадував своє власне есперанто. Інколи він мов написати, типу, на вигаданий україно-російській мові і так далі. Через це і мав велику кількість з ура-патріотами у майбутній культурі. Він був дуже цікавим у цьому контексті. Він взагалі казав, ну, типу, а в мене буде своя мова. Реально, от в нього був такий підхід. Я назву її божественною. І вигадував, ну, просто надскладні терміни. Наприклад, ви ж не знаєте, що таке Мінерва, правда? Чули от про Мінерву у Григорії Сковороді? Це латинський термін, але він від нього там такі слова розписував: мінервнювачати. Там, наприклад, я сьогодні буду з Мінервою. І це дуже цікаво читати. І от я не уявляю собі, наприклад, футболки, на яких буде написано там: «І я сьогодні провів вечір з Мінервою». Оце якось не дуже хайпово. Для того потрібно провести великий, там, не знаю, велике дослідження. Розумієш, в чому? Тому він хайповий. Але от за що я хіпстерство ненавиджу, вибачте, скажу, як є. Хіпстерство – це коли ти поверхнево все полюбляєш, але насправді, ну, ніколи не розумієш, що є на глибині. І інколи ти полюбляєш те, що тебе по своїй суті ненавидить. От я ж, як вам і кажу, там, умовно кажучи, коли піарять Сковороду, Сковороді б це не подобалось. Коли піарять Шекспіра, і черговий там, хоча він дуже добре грає, Бенедікт Камбербетч представляє його в театрі, Шекспіру б це не сподобалось, тому що Шекспір не полюбляв елітарний театр. Він би хотів, щоб сиділи найбідніші пролетарії у його театрі, матюкалися, кричали, і він їм показував Отелло.
п'єсу, яка сьогодні вважається інтелектуальною. Сковорода писав для нас з вами, розумієш? Не для інтелектуалів. Він просто вважав, от його рівень, що, в принципі, всі знають Біблію, всі інтелектуалами. Тому Сковорода – це, власне, і є той феномен, коли він є хайповим, але ніхто його не читає. Коли ми всі бачимо його на 500 гривнях, але жодним чином не розуміє, що це за фонтанчик, який там зображений. А цей фонтанчик – це взагалі неймовірно круто. Про це буду розповідати на одній з лекцій. Нерівна всім рівність. Що може бути більш буддийським в українській культурі? І це все Сковорода, це все він вигадував. Він навіть малював цей фонтанчик. Це круто. Так, дійсно, таке є, так. І якби це просто проблема нашої української інтелігенції, яка людей не було можливості поколіннями занурюватися, і не знаю, народжуватися в сім'ях, які дуже щось знають, бо так, про це багато хто говорить, і з цим я теж, от я особисто я подискутував. Що таке інтелігенція? Що робить людину інтелігентом? Що робить богему богемою? Ну, тобто, умовно кажучи, якщо в тебе підписників 10 тисяч, ти богема? От реально, це велике питання і дуже влучне. А Сковорода був богемою? Ні. Його життєвий шлях і його творчість зробили його таким. От в тому та й справа. Якщо ти є дотичним до інтелігентів, до богеми, ти вже не богемий, не інтелігент. Як це не парадоксально? Розумієте, про що? Так, ну, хіпстерство – це просто такий умовний термін, який я використовую, тому що дуже старий. Тому що хіпстери – це вже щось дуже старе, вже є щось нове, до чого я не дотичний. Коли я дивлюсь серіал «Ейфорія», то я розумію, що вже взагалі в мене в утиль потрібно списувати. І дійсно таке відношення є і до Шевченка. Про нього так само в контексті якоїсь Сковороди можна розповісти. А просто особисто для мене дух Шевченка зовсім інший. Але от репрезентувати Сковороду так, оце моя дуже непереконлива думка. Репрезентувати Сковороду так, як репрезентую вам, це не показувати Сковороду якось по-новому. Це показувати Сковороду, яким він є. Я зараз вам розповідаю про Сковороду, яким, я вважаю, він і є. Він реально таким є. І тільки через те, що я слухаю Sex Pistols, тільки через те, що я божую Монті Пайтон, я використовую цей інструментарій. Так само, як Сковорода казав мовою Біблії, тому що для нього це був той інструментарій. Це була його лодка, яку б він відкинув сьогодні, можливо, якби жив у 21 сторіччі. В мене інша лодка, в тому та і справа. Ці лодки можна змінювати. І це основне, що ми не розуміємо, те, що ви кажете, у контексті інтелігенції та богем, що ці лодки можна змінювати. А ми вчепилися в ці лодки і кажемо, що ти не любиш українську культуру, якщо тобі не подобається така лодочка, то вона має бути ось така, тільки в такій вишиванці, а не в такій, як в тебе. Але я не дуже вірю в інститути. Я вважаю, що саме власне існування цих інститутів і просто робить цю лодку таким постаментом, знаєш, де ти кожного ранку маєш на неї дивитися, так, ми рівняємось на цю лодку. У Сковороди не було жодного інституту. Навіщо вони потрібні, якщо, вибачте мене за ці слова, Бог реально існує. Бог є єдиним інститутом. І Сковорода покладався на Бога. І через Бога черпав всю свою нонконформічність, всі свої інститути, всю свою проукраїнськість він черпав з першого джерела. Навіщо мені посередники? Ось що реально потрібно, як на мене, сьогодні. От такий, от знаєте, от такий бунт справжній. Коли ти не кажеш, що ти найкращий, а коли ти кажеш, що є щось дійсно цікаве у тому, що вже багато століть репрезентують як щось мертве. Не можна відродити Франкенштейна. Розумієте? Ні, потрібна тільки жива, якщо ви бачили продовжена, дружина Франкенштейна, і жінка тільки тому буде кохання. Цікаво, що ви з буддизму, це було якби зрініє, що в східних релігіях навпаки є дуже добра традиція. Так, я так вважаю, так. Ти маєш, щоб щось пізнати, ти маєш вбити Будду. Ви собі уявляєте сьогодні в Україні, щоб хтось сказав, для того, щоб зрозуміти Шевченка, ти маєш вбити Шевченка. Боже, що я говорю це під запис, до речі. Ви уявляєте собі таке? Це реально, буддист каже, вибачте, я ще не вбив собі в Будду, я ще не є по-справжньому живим. А Сковорода б казав, не читайте мене, читати мене неправильно. Він би реально це казав. І він це казав, до речі, в своїх листуваннях. Я не розумію, навіщо ви зберігаєте мої твори. Це не так важливо, як те вино. Це повертаюсь знову-знову, як людина, яка не п'є. Для мене це великий тригер. Та краще висилайте мені вино. Йому писав, і він пише в листі, наприклад, нічого, що ви загубили мій твір.
І всі такі академисти. Головне, що ви вислали мені там, він писав, якийсь кафтан, в якому мені тепло цієї зими. І здається, що моя лихорадка вже проходить. Він про це писав в листі. Він казав, що це і є справжнє християнство. От, от реально, це ви дуже і дуже влучно сказали. Так, східна традиція у цьому мені особисто значно ближче. І Сковорода у цьому, о, як це круто казати в Україні, справжній східняк. Безумовний східняк. Він є людиною, яка розповідає про буддистську доцільність української культури. І це і справді є наша основа. Просто через те, що є ці інститути, через те, що є якась умовна українська богема, яка чомусь все за всіх вирішує, ми маємо і так це слухати. Сковорода б ненавидів цю українську богему. Він би не знає, він би навіть видалився з тіктока сьогодні. В нього б не було мобільного телефону. Ви б могли його зустріти тільки в одному місці. І навіть не тут, бо навіть і тут для нього було б занадто хайпово. Він просто випадково, як бонус Юту, опинився десь в метро і щось комусь розказав. От він, от в цьому його сутність. І це реальна культура. І це те, що от в мене найбільший заміс з сучасним українським кіномистецтвом, власне, в цьому. В бажанні от зняти щось, знаєте, так, я зніму такий фільм, який відродить українську культуру. Вже стільки років кажеться одне і те саме. Нам більше потрібно Сковороди. От такого підходу. Таке, щоб я начхаю на українську культуру, і тоді вона буде по-справжньому сучасною і українською. Цей парадокс Сковороди живий і сьогодні. От я в цьому абсолютно переконаний. Я видаляю цей запис, це точно потрібно все видаляти. Що ще? Тепер дуже коротко, чесно. Що ще хочете додати? Ні, нічого, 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 нічого. Окей, ми там збираємо гроші на ЗСУ. Там є QR-код. Можете по ньому, якщо ви багаті, якщо ви маєте можливість переслати гроші, або, як мені дуже влучно підказали, якщо ви вже кудись пересилаєте, то заради Григорія Савича, він би це одобрив, можете сьогодні після лекції теж кудись щось переслати. Якщо Боженька цього захоче, то наступної суботи, так само в 16:00, ми переходимо вже не до цього пустого трьопу, як це було сьогодні, не до цього вступу, а до реального розбору та аналізу Сковороди. Будемо звати читати Дао Де Цзин, Хамападу, Дзьонзи, все, що ви дуже полюбляєте, і порівнювати з текстами Григорія Савича. Я вам гарантую, що ви будете в шоці від того, настільки це все збігається один з одним. Ну, от просто вам наведу лише один приклад. Найкласичніший. Це поезія Омара Хайяма. І коли ми проходимо його в школі, ми читаємо про якийсь коханок, про якесь вино, і дуже заздримо цьому поету та філософу, який, ну, по-справді знав, що таке круті вечірки. Але насправді вино і кохана – це в суфійській термінології поняття і терміни богопізнання та Бога. І коли він пише там «я б хотів облизати твої соски», він насправді пише про те, що я б хотів медитувати з ранку до вечора. І це дійсно так, це просто суфійська поезія. Так саме і у Сковороди. Коли він пише як нам, ну, вважається, про якусь пургу містичну, насправді він пише про щось дуже і дуже цікаво. Цю цікавість будемо виявляти на наступній лекції про містицизм. Тоді все. Я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що знайшли час і прийшли. Далі в мене лекція про Бетмена, не про всю цю чухню. Все. Дуже вам дякую. Дякую. Дуже дякую.